ході проведення тривалої оперативної розробки було проведено санкціоновані обшуки за 4 адресами, які проводилися в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 1 статті 203 значком 2 Кримінального кодексу України, тобто заняття гральним бізнесом. Під час слідчих дій було вилучено платіжний термінал самообслуговування, 20 системних комп'ютерних блоків, монітори, засоби відеоспостереження, бухгалтерські записи, а також гроші. Організаторкою незаконного бізнесу є 29-річна ковальчанка, якій на даний час оголошено про підозру та судом обрано міру запобіжного заходу, застава в сумі понад 97 тисяч гривень. На даний час досудове розслідування в даному кримінальному провадженню триває. Уся техніка, яка була вилучена під час проведення санкціонованих обшуків, направлена в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр для проведення комп'ютерно-технічної експертизи. Правоохоронці встановлюють осіб, котрі можуть бути причетні до вчинення даного кримінального правопорушення.
сюди. Утримав за місце проживання, да? Доброго дня. Да. Я не розумію суті вашого звернення. Алло. Так, знімаємо.